Хочете смачно приготувати м'ясо на святковий стіл? Тоді цей найсмачніший рецепт для вас. М'ясо в кисло-солодкому соусі, що тане в роті, підійде до будь-якого гарніру. Але саме я найчастіше готую розплющену картоплю під сирним соусом. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Приступимо до приготування м'яса. Нам знадобляться наступні продукти. М'ясо миємо, обсушуємо серветкою та обрізаємо зайві включення. Присипаємо м'ясо сіллю, перцем та лавровим листом з одного боку, потім те ж саме робимо з іншого. А ти що, ще не підписався на Кукіш? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. В кінці додаємо трохи рослинної олії та все добре втираємо. Далі треба сформувати м'ясо. Навіть якщо ви маєте такий же гарний шматок шиї, як в мене, його все рівно треба обв'язати бавовняною ниткою так, щоб воно отримало форму рулета або якусь іншу гарну форму. Кладемо м'ясо на ось таку конструкцію. Але враховуйте, що дерев'яні палички мають бути міцними. В мене, наприклад, це палички для суші. У ємність наливаємо гарячу воду. На м'ясо зверху кладемо невеличкий відріз кулінарного паперу, а зверху – фольгу. Папір кладеться для того, щоб м'ясо не контактувало з фольгою, але беріть невеликий шматок паперу, щоб він не заважав формувати кокон з фольги. Кладемо м'ясо в розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ з конвекцією та готуємо 120-130 хвилин. Час пройшов? Значить дістаємо м'ясо, але фольгу одразу не знімаємо. Треба дати м'ясу постояти хвилин 15 під фольгою. Потім знімаємо фольгу та залишаємо наш м'ясний рулетик ще хвилин на 15-20. Гаряче м'ясо буде погано різатися, тому варто не нехтувати цим кроком. Поки м'ясо вистигає, готуємо соус-обмазку. Саме він придасть м'ясу вишуканого смаку. Чистимо яблучко від шкірки. Ріжемо на шматки та пюруємо у блендері. Якщо яблуко погано пюрується, додайте трохи води. Викладаємо масу у миску. Додаємо гірчицю в зернах, корицю та червоний перець. Вичавлюємо чесник. Далі цукор, мед та лимонний сік. А ще кетчуп. У мене домашній, але ліпше використовувати купований. І соєвий соус. Все перемішуємо. Переливаємо масу в сотейник та варимо 10-15 хвилин на слабкому кипінні. Треба, щоб з маси випарувалася зайва волога. Таким чином соусом буде легше змащувати м'ясо. З м'яса обрізаємо нитки. Вони вже зробили свою справу. Ріжемо рулет на шматки, але донизу не дорізаємо. Обмазуємо кожен шматочок середини рулету, а потім проходимо соусом зовні. Скріплюємо м'ясо в одне ціле. Для цього підійдуть дерев'яні шпажки або зубочистки. І ставимо в духовку, розігріту до 240 градусів, на 7-10 хвилин. Можна весь цей час готувати в режимі гриль. І вуаля! М'ясо готове! Дайте йому зовсім трішечки постояти і можете нарізати на шматочки.
Воно дуже гарно виглядає на святковому столі. Смак настільки яскравий, що запам'ятовується надовго. Цей рецепт дійсно заслуговує уваги і того часу, що ви витратите на його приготування. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Кукіш.